Наближається пора відпусток, і багато хто вже готується стати клієнтом туристичних агентств. Щоб не натрапити на шахраїв і не зіпсувати таку жадану відпустку, рекомендуємо звернути увагу на деякі юридичні аспекти взаємовідносин споживачів та надавачів туристичних послуг. Перш за все, слід пам'ятати, що законодавство на боці туриста. Права туристів захищені законами України про туризм, про захист прав споживачів, Цивільним кодексом України та низкою інших нормативно-правових актів. Перш ніж оплачувати туристичні послуги, рекомендуємо укласти договір про надання туристичних послуг, який має певні правові особливості. По-перше, статтею 20 Закону України про туризм передбачено перелік істотних умов договору, без яких даний вид договорів не буде дійсним. Таким чином, законодавець забезпечує надання якомога кращих якісних послуг туристу. Наступні умови являються істотними. Перше – це інформація про початок, про тривалість вашої відпустки, вашого відпочинку. Обов'язково має бути зазначено час і дата початку, і час, дата закінчення відпочинку. Крім того, це інформація про транспортний засіб, його вид, категорію, який буде застосовуватися для перевезення пасажирів. Інформація про готелі, його місцезнаходження, його реквізити, контактні дані, а також інформація про категорію готелю, де буде проживати турист. Обов'язково звертайте увагу на види і способи забезпечення харчування. Крім того, в договорі слід зазначити інформацію про кількість туристів, яка повинна бути сформована для того, щоб група відправилася на відпочинок. Важливими умовами являється також програма обслуговування туристичного, а також програма екскурсійного обслуговування, якщо екскурсії входять до вартості туристичного продукту. Крім того, у договорі обов'язково має бути зазначено вартість договору, порядок, форма оплати. Інформація про страховика, який страхує туристів, а також інформація про інших суб'єктів, які приймають участь у наданні туристичних послуг. По-друге, після оплати вартості договору обов'язково вимагайте квитанцію або інший документ на підтвердження того, що ви здійснили оплату. По-третє, пам'ятайте, що турист має право відмовитися від виконання договору до початку відпочинку. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушуються і вам потрібна допомога для того, щоб їх захистити, рекомендуємо звертатися до органів захисту прав споживачів, а також за правничою допомогою.